Скорук, що представляє Нікопольський район, є дебютантом другої ліги. Металург же завчасно вважається одним із фаворитів сезону. Утім, дві нічиї в трьох матчах завадили запорізцям отримати високе місце в турнірній таблиці. Тому зараз будь-яка втрата очок все далі відділяє команду від першої сходинки. У матчі зі Скоруком Металург виглядав краще. Перший тайм багато моментів не приніс, але запоріжці свій шанс знайшли. Голкіпер суперника Ігор Варцаба збив у власному штрафному Євгена Коваленка, а Ігор Загальський без проблем реалізував пенальті. Если разобрать первый тайм, фактически команда соперника не создала ни одного момента, забили пенальти. С нашей ошибки, я считаю, мы ошиблись в обороне. Ну а так, чтобы сказать, чтобы они где-то там разогнались, где-то, ну, не было такого. В принципе, первый тайм неплохо провели, но вот ошибки, конечно же, такие команды, как «Металлург», будут наказывать. Мы не имеем права делать такие ошибки на своей половине поля. Якщо в першому таймі Скорук не завдав жодного удару по воротам Металурга, то в другій половині господарі діяли сміливіше. Класний удар вдався Ярославу Щербині. Не менш ефектно зіграв голкіпер запорізців Ярослав Котляров. Скорук йшов в атаку великими силами, що відкривало можливості для контратак Металургу. Двічі вічнавіч виходив Володимир Білоцерковець. Головою небезпечно пробивав Сергій Басов. За нереалізовані моменти запорізці поплатили в компенсований час. Висока подача на останніх секундах коштувала Металургу ще двох втрачених очок. Нічия 1-1. Ми не повинні були доводити це до навала від команди суперника, коли останні минути. Я так скажу, що і не тільки останні минути, але вся гра була длинні передачі, підбори, атаки. Ми чекали таку гру від команди суперника. Ми повинні були более креативно действовать, что у нас моментом очень неплохо получалось, потому что мы создавали моменты. Но опять повторюсь, не хватает мастерства, потому что это не первая игра, когда мы достаточно много создаем моментов и не можем забить. Для Металурга ця нічия – це, безумовно, втрата двох очок, але при цьому лише два очки відділяють запорізьку команду від першого місця. А Скорук, навпаки, нічийний результат розцінює як вдалий. Для нас, наверное, сегодня одно заработанное очко, как три. Действительно, мы радовались, потому что хорошая, действительно классная команда «Металлург». Спасибо им за игру. Мы настраивались на них, и вдвойне приятнее, что мы вот вырвали эту ничью в самом конце, на последней минуте. Уже в середу, 18 серпня, «Металург» зіграє виїзний матч із Сумами у Кубку України, а потім 23 серпня в понеділок проведе домашню гру чемпіонату з Тростянцем. Руслан Левицький, ТВ5.